Меморіальну дошку на честь загиблого героя України В'ячеслава Радіонова відкрили у Запоріжжі 27 травня. Розмістили її на фасаді ліцею-інтернату з посиленою військово-фізичною підготовкою «Захисник», в якому навчався військовий. Після його закінчення В'ячеслав вступив до Харківського національного університету повітряних сил України імені Івана Кожедуба. Отримав диплом та служив в авіабригаді у Василькові. Лита в нас мір! За долю України зростив нас гнів і лють на вороги. На старших курсах приїжджав, розповідав про наліт годин, постійно жалівся, що я хочу ще більше, я хочу, мені не вистачає, мені треба ще більше. Кажу, а чи є хтось там на курсі там більше? Ні, немає, я один, тому кому дозволяють літати, багато літати. Славік був дуже гарною людиною, його цікавило все. Життя цікавило. Його дуже було багато всяких бажань, він любив жити і хотів жити. Він ніколи не відказувався від бойових польотів. Весь час просив, давайте, давайте, я хочу літати, я хочу мстити. Загинув В'ячеслав Радіонов 24 лютого 2022 року. Він першим підняв свій Міг-29 у повітря, прикривши бойові польоти та взліт побратимів, розповідає Руслан Кулька. У серпні того ж року військовому присвоєно звання Героя України з удостоєнням ордена «Золота зірка» посмертно.